8 вечора в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Фросяник. Вітаю. Сьогодні у випуску. Гаранти спокою. Нацгвардія відзначає 5 років з дня створення. Які завдання гвардійці отримали перед виборами? Тисячі замість мільйонів. Одна з громад Черкащини вимагає обіцяні на ремонт дороги гроші. Чим погрожують у разі відмови? На межі. Ізраїль і Хамас обмінюються ударами. Чи вдасться ізраїльське військо до наземної силової операції? Щит Америки. США випробували нову систему захисту від ядерних ударів. Як вона працює? Вибори президента України мають відбутися без зривів і провокацій. Про це сьогодні заявив Петро Порошенко на заходах із нагоди 5-ї річниці Нацгвардії. Глава держави наголосив, що він, як гарант Конституції, докладе усіх зусиль, щоб ніхто не зміг втрутитися в українські вибори, і закликав військових не допустити внутрішнього конфлікту в країні. Ми бачимо ознаки того, що Кремль хоче використати вибори для дестабілізації ситуації в Україні. Йдеться вже не тільки про втручання в вибори для того, щоб забезпечити виграш вигідних для Москви кандидатів. Йдеться для здійснення цілого плану зриву виборів, переведення їх в формат внутрішнього конфлікту. І мій найперший обов'язок, як президента, як верховного головнокомандувача, як гаранта конституційних прав і свобод громадян, захистити волевиявлення українського народу. Зі святом нацгвардійців привітав прем'єр-міністр Володимир Гройсман, відзначив їхню роль у захисті цінностей, за які зараз бореться наша держава. Нагадаю, перші загони Нацгвардії сформували ще в рік здобуття Україною незалежності, але менше ніж за 10 років розпустили. Відродження відбулося 2014-го, після появи так званих «зелених чоловічків» у Криму. На сьогодні майже 35 тисяч нацгвардійців є учасниками бойових дій. Кожного дня люди мають відчувати те, що на вулицях українських міст спокійно і безпечно. Що ми здатні сьогодні спільно з українськими воїнами, які на передовій захищають нашу державу, відновити нашу територіальну цілісність, забезпечити наш суверенітет і наше право на самовизначення. На цьому непростому шляху ваша роль є дуже важливою. Суспільство поважає тих, хто здатен в важку хвилину приймати рішення. Хімічна промисловість потребує термінової підтримки, так кажуть працівники єдиного в Україні підприємства, що забезпечує аграріїв складними мінеральними добривами. Заводу необхідна реконструкція, нове оснащення та робочі руки. Докладніше в наступному матеріалі. «Сумихімпром» – єдине в Україні підприємство з виробництва складних мінеральних добрив, які використовують вітчизняні аграрії. Та підприємство завантажене всього на 50%. Причина – це конкуренція на ринку мінеральних удобрений України з імпортом. Тобто це білоруські виробники, часть російські, які починають завозити удобрення вже по другим каналам, через Білорусію, через інші сторони. На сьогоднішній день підтримки ніякої іменно государственної нету, крім того, що введені у 2018 году санкції по ввозу мінеральних удобрений з Російської Федерації. Держава здатна і має допомагати підприємствам, вважає засновник опозиційної платформи «За життя». А для початку треба знизити вартість енергоносіїв, адже до 30% від собівартості добрив саме ціна газу. Чим дешевле енергоресурси, звісно, тим більше конкурентне преимущество підприємства. І боротьба за дешеві доступні енергоресурси для таких заводів хімічних – це задача номер один. Тому що невозможно конкурувати у російських підприємств газ $70, а нашим продають по 350, розказують, що тут йдіть конкурувати. Кредити в Європі по 2% годових, а у нас по 22%. Як можна конкурувати в таких умовах? Конкурують за счет тільки, к сожалению, низької заробітної плати. Турбує працівників і те, що робочі буквально тікають з заводу. За останні 5 років підприємство втратило 700 робітників. Наше підприємство страждає дуже від недостатку кваліфікованих кадрів. Профтехобразування практично розвалилось. Люди уїжджають. В Україні зараз 5 мільйонів трудових мігрантів. І повернути їх можна, на думку Юрія Бойка, тільки створивши гідні умови праці з достойною зарплатою. Нет другого механізму. Люди всі стараються підняти зарплату працюючим, тому що відбувалося саме плохое.
Если в Польшу уезжает человек, допустим, специалист, официант, там, нашел работу, 3 месяца поработал, вернулся там, в Венгрию, то с наших заводов уезжают профессиональные специалисты, которым сразу дают контракт. Не може нормально працювати підприємство, на якому обладнання встановлювали ще у 60-х роках, і яке давно потребує заміни, кажуть працівники. Все-таки якісь державні дотації, льготи, якісь налогові, або все-таки привлечення інвестора. Ведь не кожен інвестор захоче купити себе, ну, грубо говоря, копійку 60-х років, коли кругом всі на мерседесах їздять. Чим може допомогти державство? Ваша ситуація – це доступними кредитами. Тобто, якщо есть необходимость реконструкции, должно быть кредит под не под 20%, как сегодня. Ну как можно кредитовать производственный цикл там 8, 10, там 12 месяцев, а тем более реконструкцию под 20% годовых? Это просто можно взять кредит, что-то купить, перепродать, а производство оно так не работает. То есть это должно быть кредитование там 2, 5, 7% годовых максимум. Тогда это будет реконструкція буде успішною і пройде обновлення производства. Зустрівся сьогодні Юрій Бойко із представниками афганських організацій. Ветеранів хвилює якість медичного обслуговування, перерахування військових пенсій та пільг. Народний депутат запропонував їм викласти усі проблеми на папері та пообіцяв допомогти з їх вирішенням. Костянтин Редін, Вячеслав Никифоров, подробиці, телеканал Інтер, Суми. В опозиції залишається мало часу, щоб об'єднатися. У цьому впевнений голова партії «Опозиційна платформа за життя» Вадим Рабінович. Він переконаний, зараз усім сторонам необхідно відкинути власні амбіції та згуртуватися. А Україні треба думати. Давайте візьмемо приклад мене. Юрій, звините, але я маю на це право. Я маю президентський, реальний. Я зняв свою кандидатуру для того, щоб об'єднати збирателі центру Юго-Востока України і убрати цю власть, тому що це головне на сьогоднішній день. Не важно, там, как будут звать там, того, кто уберет эту власть. Важно действительно ее убрать. Поэтому сейчас, за 5 дней до выборов, я еще раз хочу обратиться ко всем политикам, в том числе и баллотирующимся на пост президента, и просто гражданам. Дорогие друзья, у нас осталось 5 дней. Внимательно подумать о том, хотим ли мы выбрать войну или мир, процветание или разруху. И еще одна просьба. Вечная моя просьба. Перед тем, как идти к избирательным участкам, посмотрите в свой холодильник. И вы сразу поймете, за кого надо голосовать. Я думаю, что некоторые политики, которые сегодня еще играют на этом поле, должны понять, что важнее сегодня убрать власть, чем собственные амбиции. Вот и все. Ну, а все, вообще, это зависит от каждого из нас. На Одещині на окремих виборчих дільницях голосування може бути зірвано. Про це кажуть місцеві представники опозиційної платформи «За життя». Які загрози виникли та чому опозиціонери вважають, що це робиться навмисно? Про це далі. 141-й виборчий округ об'єднує Білгород-Дністровський та Тарбунарський райони та частину Кілійського. Голова ОВК каже, на 17-й дільниці голосування може бути зірвано, адже там досі немає скриньок. Загалом йдеться про 50 боксів. Ну, відповідно, ви розумієте, що якщо цієї урни немає, то и, соответственно, свой выбор выборец не может сделать. И, соответственно, на этом дільничному участке ну, выборы не состоятся. Відповідно до законодавства, забезпечення дільниць скриньками – обов'язок місцевої влади. У комісії запевняють, 1.5 тижня тому зверталися до Татарбунарської реадміністрації. Вимагали терміново виготовити нові бокси. Але чиновники не дослухалися. Тепер часу щось робити не лишилося. Виготовлення, саме виготовлення, не таке просте, як уявляють чиновники. Щоб у нас був час хоча б тиждень, ми б це зробили. Не відповідає вимогам закону і приміщення для зберігання бюлетенів, яке чиновники виділили в будинку культури. За нормами тут мають бути решітки на вікнах, а вони просто прикриті фанерними дошками. Крім того, повинен бути єдиний вихід із приміщення, а тут два, один з яких взагалі не охороняється. Опасність одна – можуть пропасти бюлетені. Ви самі розумієте, яку представляють вони інтерес для людей, які ну, не хочуть там, щоб вибори пройшли чесно і так далі. Татарбунарським районом керує Руслан Пітак. Ми звернулися до нього по пояснення. Чиновник на зустріч погодився, але коли ми приїхали до держадміністрації, виявилось, що його терміново десь викликали. Справа в тому, що його визвали в район буквально хвилин 40 назад. Ви ж знаєте, у нього є заплановані свої справи, якісь проблеми. В опозиційній платформі «За життя» кажуть, спочатку вважали, що це якесь службове недбальство, але тепер, коли є загроза зриву голосування на великій кількості дільниць, цілком може йтися про сплановану акцію. Здесь
рейтинг действующего президента в разы ниже, чем нашего кандидата Юрия Анатольевича Бойко и других кандидатов в том числе. В разы ниже. Поэтому, если здесь не состоятся выборы на большом количестве участков, это может отразиться на общем проценте виборів, ітогу виборів по всій країні. В окружній виборчій комісії тепер не знають, що робити і де взяти скриньки для голосування. Про ситуацію повідомили в Центрвиборчком. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеська область. У столиці напали на приймальню народного депутата Борислава Берези. За його словами, невідомі зі зброєю намагалися потрапити до приміщення. Охорона їх не впустила. Виник конфлікт, після якого візитери втекли на трьох машинах, одна з яких спричинила ДТП, протаранивши припарковані авто. Згодом цю автівку без номерних знаків правоохоронці знайшли на стоянці. Через напад Бориславу Березі надали державну охорону. Пацани всі практично пройшли війну і нікого не бояться. Ні кримінал... Ну, не бояться ни криминалитет, давно уже. Только не они меня должны защищать, и не мою приемную они защищать, а полиция должна закон и порядок защищать. А тут получается, что эти уроды, вот на рейндж-ровере, показываю еще раз. Видите, какой рейндж-ровер прикольный? Уже. Ну, такой уже, подбитенький. Конечно, подбитенький. Они пытались уйти, ребята загнали их сюда, фактически атаковали эту машину. Те сбежали. Забрали номера, номера уже пробили. Номера левые оказались, номера Сланоса. Ми будемо стежити за розвитком подій. Наразі намагаємося отримати коментар від правоохоронних органів. Про всі деталі цієї справи повідомлятимемо у нашому ефірі. На Донбасі різко побільшало обстрілів. Сьогодні бойовики вже 14 разів відкривали вогонь по позиціях наших оборонців. Випустили понад 30 мін з заборонених калібрів. Один армієць поранений. Найбільше провокацій на Донеччині. Про ситуацію на околицях Авдіївки. Ігор Левинок. Околиці Авдіївки, поблизу сумнозвісної промки. Така стрілянина тут уже буденність. Окупанти відкривають бентежний вогонь з піхотної зброї, наші військові дають відсіч. Окопна війна. Гранатомети, міни, великокаліберні рушниці. Цей арсенал бойовики застосовують майже цілодобово. Нерідко постріляти в українських солдатів виповзають снайпери. Почують. Це може бути щось? Ну, щось схоже. Може і снайпер. Далеко. Одиночний, так? Так, так. Утім, армійці застерігають, полювання на них – справа кепська. Днями кількість ворожих стрільців наші солдати зменшили. Зараз він знаходиться в компанії «Мотороли», «Гіві» і, ну, якби безвременно почившого Олександра Захарченка на концерті Кобзона при... Ну, при підтримці хора Олександрова. Там, я думаю, десь вони всі разом. Максимові 23. Боєць на фронті лише третій день. Та відчути, як дзищать кулі над головою, хлопець уже встиг. Непривично, звісно. Таке. Побратими хвалять молодого бійця. Під час обстрілу не злякався, ще й дав гідну відповідь. Захищати Україну Максим пішов слідом за старшим братом. Працював в шахті. Скільки? 3 роки. Поняв, що не моє. Вирішив попробувати себе в сферах армії. Мама в шокі була, звісно. Хлопець розповідає, вдома має чимало друзів та знайомих, котрих війна рідної країни з агресором зовсім не цікавить. Вони мешкають і працюють у мирному житті. На фронті хлопець вже побачив, якою ціною платять солдати за мир. Контракт підписав на максимальний термін. Три? На три підписав? Да. Там втягнусь, подобається. От ще буду підписувати. Будемо сидіти вже по ситуації. Наближення президентських виборів додає напруги в становище на передовій. Армійці не виключають можливих спроб загострення на фронті з боку російських найманців. Чекаємо. Завжди в готовності. Мало ли тут ще ситуація в країні. Тут, звісно, буде все норм. Ми завжди тут на стражі, так що голосуйте, ми прикроємо. З Донецької області Ігор Левинок, Андрій Ярковий, Руслан Рев'юк. Подробиці телеканал «Інтер». Співпраця Харківської області з представництвом ООН в Україні триватиме. Сьогодні обговорили нові проекти. Вони стосуються будівництва та оснащення обладнанням обласного онкологічного центру, підтримки переселенців, дітей з особливими освітніми проблемами, програми енергоефективності. Нагадаю, за останні роки за підтримки ООН на Харківщині вже реалізували понад 150 проєктів. Україна не може...
може підготуватися. Сподіваємося, що проєкти, які направлені на енергозбереження і енергоефективність, як соціальної сфери, так і житлових будинків, будуть продовжені на Харківщині. Ми дякуємо за цю підтримку, сподіваємося, що і надалі буде її матимемо, а з нашого боку зробимо все для того, щоб ці проєкти були якомога ефективніше, в першу чергу, для людей і мешканців Харківської області. Ну і, звичайно, для наших міжнародних партнерів, адже це імідж Харківщини і це залучає нові можливості для кожного мешканця і в цілому для розвитку регіону. Ми співпрацюємо на державному рівні та бачу, на місцевому можемо зробити більше, якщо працюватиме з органами влади та громадами і будемо ближчими до людей. Наше завдання – нікого не залишити без уваги. Україна піднялася у рейтингу так званого індексу паспортів. Це означає, ми можемо відвідати 128 країн світу без віз. На першому місці у списку – Японія, Сінгапур і Південна Корея. Громадянам цих країн відкриті кордони 189 держав. Нагадаю, за останні 10 років Україна піднялася в рейтингу на 22 позиції. Здебільшого завдяки здобуттю безвізового режиму із європейськими країнами. Конфлікт Ізраїлю та угруповання Хамас набирає обертів. Сторони обмінюються ударами. Південь країни в облозі армія стягнула до кордону з анклавом значні сили. Приводом для загострення став обстріл палестинцями передмістя Тель-Авіва. Про розвиток протистояння Антон Готліб. Усю ніч і ранок ізраїльські військово-повітряні і наземні сили завдавали удари по сектору Газа. Літаки, гелікоптери, танки й артилерія послідовно знищували цілі, що належали Хамас. Штаби, склади, бази, позиції ракет. Палестинці у відповідь обстрілювали ізраїльський південь. Сильний удар припав на Сдерот, найближче до Гази місто. Ночь пройшла дуже тривожно. В 3 часа ночі був черговий сигнал воздушної тривоги цілого дому. До этого було ще 7 чи 8 сигналів воздушної тривоги. Упало в общій сложності на наш регіон. Со стороны сектора Газа, который вы видите за моей спиной, это буквально 3-4 километра, упало около 30 ракет. Частину снарядів перехопив залізний купол, але кілька все-таки прорвали систему ППО. Одна ракета влучила у житловий будинок, пробивши його наскрізь. У ньому мешкало дві сім'ї, але ніхто не постраждав. Встигли сховатися у бомбосховищі. Ракета прилетіла он звідти, пробила дах і стіну, упала ось сюди. Ми саме були в сховищі. Це диво, що вона не вибухнула, інакше руйнування були б величезними. Армія вже стягнула до кордону з Газою значні сили. Танки, піхоту, артилерійські батареї і частини забезпечення. Військовики чекають наказу, але політики ще радяться. У районі великих міст та на стратегічних напрямках армія розгортає протиракетні системи «Залізний купол». Одна з таких зараз знаходиться за моєю спиною на протилежному пагорбі. Вона прикриває аеропорт Бен-Гуріон та всі навколишні райони. А на півдні країни триває воєнний стан. Закрито школи та дитсадки. Скасовано всі масові заходи. Беньямін Нетаньягу перервав візит у Вашингтон і терміново повернувся до Ізраїлю. В уряді тривають наради, а палестинські ЗМІ повідомляють, що згоди про перемир'я майже досягнуто. Усе вирішиться найближчої доби. Очевидно, за два тижні до виборів уряд розпочинати війну не хоче, але ці ж вибори підштовхують його до рішучих заходів у відповідь. Антон Готліб, Сергій Ослендер, подробиці, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». МЗС України висловило позицію щодо статусу голландських висот. Речниця відомства Катерина Зеленко заявила, що у цьому питанні Україна керується статутом ООН і виконує рішення Ради безпеки організації. Там не раз розглядали питання спірних земель між Сирією та Ізраїлем. І востаннє, 1981-го, ООН відмовилася визнати Голани територією Ізраїлю. За словами Зеленко, Київ і далі виступає за мирне врегулювання на Близькому Сході та врахування легітимних безпекових інтересів Ізраїлю. Кім не страшний. Американські військові відзвітували про перший в історії успішний запуск ракет-перехоплювачів. Їхнє призначення – захистити Сполучені Штати від атаки з КНДР або, наприклад, з Ірану. Як працюватиме ракетний щит Америки і в яку суму він обійдеться, з'ясовував Дмитро Анопченко. 10:30 ранку за місцевим часом. Із полігона на атолі Кваджалейн, це Маршалові острови, запустили міжконтинентальну ракету.
За легендою навчань, це Америку атакує хтось із ворогів. За 6,5 тисяч кілометрів звідти, у Каліфорнії, за тривогою піднімається персонал військової бази «Вандерберг» ВПС США. Відразу два пуски ракет-перехоплювачів – основний і запасний. І два влучання. Основна вразила головку балістичної ракети, запасна знищила найнебезпечніший з погляду бортового комп'ютера уламок. Це, по суті, перші успішні випробування американської системи протиракетної оборони із травня 2017 року. І, як кажуть самі військові, найвідповідальніший тест за останні три десятки років. Адже його провал означав би і провал всієї концепції захисту країни від таких загроз. Результати випробувань свідчать, точкові залпові пуски в системі ППО здатні убезпечити Америку, пояснив директор американського агентства з протиповітряної оборони. По суті, підтвердив, саме так Штати збираються захищатися тепер від ракетної атаки зовні. Пуск, де б він не був, миттєво відстежується супутниками, і з найближчої військової бази стартують ракети-перехоплювачі. Таких ракет-перехоплювачів у Сполучених Штатах донедавна було лише 36. Тільки протягом цього року їхню кількість мають довести до 44. Для цього виділили рекордні кошти – майже 10 мільярдів доларів. І будуватимуть ракети і надалі. Кошти витратять не лише на це. Понад 1,5 мільярда доларів військові зараз заплатили за 40 додаткових ракет для системи «Іджіс». Їх розміщують на американських військових кораблях. Тобто, домовляючись із Кім Чен Ином, у Вашингтоні паралельно розробляли план захисту. На випадок, якщо диктатор обдурить і політичні переговори зміняться воєнним сценарієм. Ще одне побоювання, що удар по США можуть завдати з Ірану або взагалі з території третьої країни, якщо ісламським терористам вдасться в таємниці побудувати балістичну ракету. Нинішні успішні випробування показали, що ці ризики зараз зведені до мінімуму. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». НКРКП продовжує штампувати штрафи для операторів ГРМ. Зокрема, майже на 1 мільйон гривень покарали постачальників газу в Івано-Франківській, Харківській, Закарпатській і Хмельницькій областях. Однак представники компаній запевняють, стягнення незаконні і політично мотивовані. Докладніше у матеріалі. Накласти штраф у розмірі 850 тисяч гривень. І такі ухвали на засіданні Національної комісії з регулювання в енергетиці та комунальній сфері винесли ще тричі. Звинувачують операторів у використанні спеціальних коефіцієнтів. Застосовували коефіцієнт приведення до стандартних умов. Однак оператори-експерти переконують, використовувати коефіцієнти необхідно, адже за законом усі операції відбуваються з так званим товарним газом, тобто з речовиною 20 градусів Цельсію. Але нормативні і реальні температури, а значить і об'єм газу, різні. Вроді газ має бути визнаним товаром лише тоді, коли він приведений до стандартних умов. Ми говоримо про те, що у нас є типові договори на розподіл, де газ має бути приведений до стандартних умов. Це, напевно, єдина країна, єдиний регулятор, який виступає проти діючої законодавчої бази щодо приведення газу до стандартних умов. Вони зобов'язані все одно вважати согласно методике, которая прописана в законодательстве. То есть вопрос в другом, что можно выставить, можно не выставить. Но от этого зависит, будет расти задолженность у Болгаза или нет, или у вас будет расти задолженность, плюс вы еще получите штраф. Представники компаній-операторів зі штрафом майже в 1 мільйон гривень не згодні. Переконують, покарання політично заангажовані. Однак в комісії вислухати аргументи чиновників не хочуть. Тому що ми абсолютно не згодні з визначеними порушеннями. І сам підхід до перевірки, який був застосований до нас, як ми вже зараз бачимо на комісії, до наших колег, він свідчить про те, що це була якась спланована акція по накатаній схемі, де ці акції... Я попрошу, будь ласка, по суті, порушень. Підприємство не погоджується із даним рішенням НКРЕ щодо накладення штрафу і вважає дане рішення заполітизованим і упередженим, а українців в черговий раз стали заручниками бездіяльності державних органів. Я попрошу без політичних заяв, по суті, виявити порушення цивільних умов. Незадоволені й методами перевірок. Я перший раз чую висновки по перевірці, де нема посилання на порушення жодної норми законодавства. Є загальні фрази, але конкретна стаття, котра порушена моїм підприємством, не зазначена. Нам було сказано, цитую, не умнічіть. Ми прийшли взяти вас дані і виписати вам штраф на 850 тисяч. Що це за перевірка? Насправді ж, такі інспекції, запевняють експерти, мають лише одну мету.
Эти решения сделаны как под копирку. Ну, то есть размер штрафа, претензии, как бы рекомендации обратиться в антимонопольный комитет. Мы, ребят, мы пришли вас как бы обелетить, да, там на 850 тысяч гривен, поэтому сидите и не гавкайте. Одна старушка рубль, 10 старушек червонец, да, то есть вот один облгаз 850 тысяч, а если пройтись, так сказать, по всем облгазам, 44 облгаза, вот вам кругом бегом 40 миллионов и набежало дополнительно. У НКРЕКП запевняють, збитки операторів не перевищують передбачених законодавством. Наводять навіть статистику – щорічну. Щоправда, два роки чомусь пропускають. 13-й рік – 24 мільйони і крайні два роки. 17-18 роки – однакові цифри по 27 мільйонів кубічних метрів на рік. Я прошу, будь ласка, мене не перебивати. Це звичайне маніпулювання цифр зі сторони НКРЕ. Тому що в 2014 році наші виробничо-технологічні втрати складали не 27, а 30. В 2015 вони вже складали 33. Уникнути протиріч і впорядкувати облік газу можна завдяки переходу на нову систему обліку. Вихід із цієї ситуації мог состояти, якщо б НКРЕКП по результатам перевірки прийняла відповідне постановлення о введенні нової методики учету. На важливості переходу на нову систему обліку наголошує й сам регулятор. Так, дійсно, законами визначена можливість переходу на енергетичні одиниці, яка б дала можливість виключити із структури тарифу третю методику. Однак, чи рахуватимуть газ по-новому, поки що не зрозуміло. За словами експертів, впровадження системи саботують. Это дополнительные доходы НАК «Нафтогаз Украины», которые он может насчитывать на облгазы в результате, вот, собственно говоря, таких манипуляций с методикой учета. А поки що візи нині там. Оператори газорозподільчих мереж запевняють, рішення НКРЕКП їх не задовольняє і обіцяють оскаржити штрафи в судах. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Індар». На проблеми із забезпеченням природним газом скаржаться на Рівненському Азоті. Там випускають вапняно-аміачну селітру, яку використовують як добриво у сільському господарстві. Продукція затребувана навіть за кордоном, але в Україні конкурувати досить важко через низькі мита на російську селітру. Цими днями хімічне підприємство відзначає ювілей – півстоліття на ринку мінеральних добрив. Першу партію синтетичного аміаку випустили саме тут, наприкінці березня у 1969-му. Нині намагаються працювати на повну потужність, модернізували технологічний процес і навіть відновили виробництво власного аміаку. Тож щомісяця випускають майже мільйон тонн азотних добрив. Оскільки сильно дорогое, до 70, ну, 70-75% удільний вес себестоимости нашей продукции – это природный газ. То есть понятно, да, вот нам всего-навсего остается там где-то 30% то, что мы можем реально зарабатывать. Пока выживаем только за счет того, что отрабатываем разные схемы обеспечения сырьем, чтобы производство могло быть конкурентоспособным на рынке минерального удобрения. Но пытаемся привлечь государство к защите наших интересов. Терпець урвався. Шахтарі-пенсіонери, які влаштували безстрокову акцію протесту та голодували у приміщенні парламентського комітету соцполітики, сьогодні знову вийшли під будівлю уряду. Цього разу перекрили проїжджу частину навпроти Кабміну. Нагадаю, їхня вимога – підвищити регресні виплати до 25%. Врешті урядовці вийшли до протестувальників, обіцяли створити робочу групу та в п'ятницю провести розширену нараду за участю гірників. В кабінеті у Капліна Сергія Ніколаєвича об'явлена голодовка. Там знаходилось 12 чоловік. На даний момент по состоянию здоров'я другі вынуждены были отлучиться. Осталось 5 чоловік. Какое їх состояние здоров'я, ми не знаємо. Ми требуємо виконання закону, согласно которому должно быть повышение на коефіцієнт 1,248. Ми вже маємо великий досвід і проходили створення робочих груп із вчителями, із лікарями, із пенсіонерами військовими і так далі, і так далі. Знаємо, що непростий процес і нас зможуть, точніше захочуть обов'язково обдурити. Але не вийде. Тому що ми оголошуємо сьогодні створення штабу. Люди роз'їдуться по місцям, будуть формувати списку цілої армії регресників. Ми переходимо в штабний режим роботи. Щоб це розуміли в уряді, щоб це розуміли в адміністрації.
Тим часом працівники Шосткінського порохового заводу «Зірка» більше ніж на добу перекрили автотрасу «Київ-Москва». Вимагають виплатити заборгованість із зарплати, яка, за даними Комітету Ради з питань соцполітики, сягнула 20 мільйонів гривень. Наполягають також змінити керівництво заводу. За фактами розкрадання коштів вже відкрито декілька кримінальних проваджень. Мітингарі дочекалися військового прокурора та представників місцевої влади, які пообіцяли завтра влаштувати зустрічі з губернатором Сумської області. Суперечливу реформу про авторські права в інтернеті підтримав сьогодні Європарламент. Вона передбачає, що соцмережі, до прикладу Facebook чи Google, нестимуть відповідальність за порушення авторських прав своїми користувачами. До того ж, інтернет-платформи будуть змушені отримувати дозвіл або навіть платити ЗМІ за публікацію новин. Це стосується виробників відео та музики. Так, у ЄС мають намір врегулювати стосунки авторів та великих платформ, які отримують прибуток від контенту. Не змогла Тереза, зможуть депутати. Британський парламент забрав у прем'єра керівництво Брекзитом. Куди заведуть нові кармани, чи про це після реклами? Дочекайтеся. На Черкащині жителі Степанківської громади погрожують масовими протестами. А все через розбиту дорогу. Торік її частково полагодили, цьогоріч мали зробити капітально. Та, схоже, обмежитися знову доведеться латанням ям. Чому, з'ясовував Станіслав Кухарчук. Ця дорога на Степанки, хоч і місцевого значення, проте рух тут ніби на швидкісній трасі. Щоправда, швидкість – поняття умовне. Через величезні ями машини ледве рухаються. Щодня Віктор на своєму старенькому мерседесі цим шляхом їздить на роботу. А доріг в нас нема ніде. Черкаська область, мабуть, найхуже дорога. З усього краю, один край – це на Кіровоград, на Дніпропетровське направлення, а так нема нікуди. Що Золотоноша, що Кременчук, що Городище, Корсунь, туди ж взагалі хоч плач. Там ще хуже, чим оце. Долати бездоріжжя не сила навіть спецмашинам. Степанківська пожежна команда контролює 8 довколишніх сіл. На місце рятувальники повинні прибути за 7-8 хвилин, а ледь вправляються за 20. Водій Микола розповідає, від трясіння на ямах в автомобілі навіть люки відкриваються. Ти вже встаєш, оп'яджеш став, оп'яджеш вискокиш, закрив люка, оп'яджеш на себе. Це ж все можна його і погубити, усе. Частково дорогу ремонтували торік. У Степанківській ОТГ порахували, щоб по ній можна було їздити, потрібно близько 9 мільйонів гривень. 10% від суми взяли на себе. Решту попросили виділити район. І там виділили. Виділили 900 тисяч на поточний дрібний, не на поточний середній. Що робитимуть за ці гроші, сьогодні мали визначитись представники Черкаського райвідділу транспорту. Начальник навіть не побоявся приїхати сюди на новенькій службовій машині. Та побачивши камеру, інспекцію чиновник закінчив, навіть не розпочавши. Хлопці приїхали, вони співпалися. Знімайте з хлопцями, ми поїдемо. Гроші на ремонт доріг кожна область отримує із субвенції Державного дорожнього фонду. Черкащині виділили 488 мільйонів гривень. У профільному департаменті пояснюють, щоб полагодити всі шляхи, цього замало. Тому розподіляли між районами, як могли. Хочу вам наголосити, що формувався перелік на всі види ремонту згідно пропозицій районних державних адміністрацій, які погоджувалися з депутатами всіх рівнів. За 900 тисяч гривень на дорозі Степанківської ОТГ шляховики просто залатають ями. Як довго протримується такий ремонт, ані дорожники, ані підрядники, сказати не можуть. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Черкаська область. У Києві скандал навколо зведення нового пішохідно-велосипедного мосту. Він має з'єднати дві туристичні зони – Арку Дружби Народів і Володимирську гірку. Утім, виявилося, що міжнародна організація ЮНЕСКО проти будівництва. У чому причина, розповість Юлія Касян. За проєктом будівництва мостовий перехід сягатиме 210 метрів та буде зроблений з бетону та скла. Матиме 4 опори та оглядові майданчики з підсвічуванням. Користуватимуться переправою лише велосипедисти та пішоходи. Зводити міст розпочали наприкінці минулого року, а відкрити обіцяли до Дня Києва. На це у бюджеті столиці виділили 260 мільйонів гривень. Та громадські активісти переконані, нагальної потреби у переправі немає. До того ж міст псує естетичну панораму схилів Дніпра. Я проти того, щоб руйнувались пам'ятки. Це перше.
І в даному випадку іде, зараз відбувається процес часткового руйнування гірки Володимирської гірки, часткового руйнування пам'ятки Хрещатий парк. Звичайно, дерева можна відновити. А як можна відновити обличчя міста? Панорама буде втрачена. Оці панорами з лівого берега, все те, що ми бачимо, правий берег, вони будуть принципово змінюватися. Бентежить активістів і екологічний аспект будівництва. Тут суто небезпечна територія, тому що в нас ґрунти такі, що вони не тримають. Тут ціла система каскадів, тут геологічні цирки, тут не можна так. Наслідками будівництва занепокоєний ЮНЕСКО, повідомили у Міністерстві культури. Мовляв, міст зовсім неподалік від об'єкту Всесвітньої спадщини – Софії Київської. Минулого тижня міністерство направило лист з рекомендацією припинити зводити переправу. Та в мерії переконують, роботи проходять поза межами буферної зони заповідника. Ми повністю згодні, у нас на сьогоднішній момент повністю погоджені всі документи. Крім цього, ми зробили додатково, ще замовили роботу, оцінку впливу цього об'єкту на об'єкти всесвітньої спадщини. Ніякого впливу немає, ми можемо надати висновки, які зробив ІКМОС. Є оцінка впливу на об'єкт всесвітньої спадщини. З повною відповідальністю можу вам сказати, що на Софію Київську і ансамбль власного споруд Софійського собору цей об'єкт ніякого впливу не має. Чиновники додають, на мосту передбачені системи водовідведення та укріплення схилів. Тож припиняти будівництво у столичній мерії не збираються. А зустріч з представниками ЮНЕСКО планують на квітень. Юлія Касян, Дмитро Курченко, Сергій М'ясоєдов. Подробиці телеканал Інтер. Британські депутати беруться за Брекзит. Парламент перейняв у Терези Мей контроль над процесом розлучення з ЄС. Чого чекати тепер, розповість Світлана Чернецька з Лондона. За 329 депутатів, проти 302. Нищівна й безпрецедентна поразка для британського прем'єра. Цим голосуванням парламент перебрав в уряду контроль над Брекзитом. Нарешті депутати зможуть визначитися, яким вони бачать вихід Британії з ЄС. Адже під час укладання з Брекзиту їхньої думки не питали. На кожному кроці процесу виходу з ЄС уряд відмовлявся чути нашу думку, виробляти спільну позицію. Хоч на пошук рішення й мав понад 2 роки, та йому це не вдалося. Тож настав час покласти край цьому безладу. Пора вже парламенту братися за роботу. Поки парламент точно знає, чого не хоче – угоди Терези Мей щодо умов розлучення. Але немає поняття, що саме хоче. Тож вирішення шукатиме навпомацки. Завтра відбудеться серія голосувань, а це покаже, які варіанти Брекзиту мають найбільшу підтримку в депутатів. Серед них буде опція другого референдуму, а ще скасування виходу з ЄС. Звісно, жодна з цих перспектив не тішить прем'єра. Зізнаюся, я скептично ставлюся до такого процесу орієнтовного голосування. Він становить ризик для Брекзиту, адже Британія тільки частина цього рівняння, і голосування депутатів може привести до такого рішення, яке для ЄС буде неприйнятним. Не можу пообіцяти, що уряд виконує волю депутатів. Урешті-решт, останнє слово таки за урядом. Утім, у такій кризовій ситуації Тереза Мей не зможе проігнорувати думку парламенту. Британці ж нетерпляче чекають закінчення цієї саги. Останні опитування показують, що люди роздратовані і стурбовані Брекзитом. Понад третина британців, а це мільйон дорослих людей, мають дуже сильні негативні емоції, пов'язані з виходом країни з євроспільноти. Більший рівень тривожності в тих, хто голосував за те, щоб держава лишалася в ЄС. Але що стосується почуття безсилля, то воно однаково у тих, хто голосував за, і тих, хто проти. Ця історія мала скінчитися вже в п'ятницю, але вихід Великої Британії з ЄС перенесли щонайменше на 2 тижні. Тепер, коли за справу взявся парламент, процес може затягнутися ще надовше. Адже навряд чи депутатам вдасться відразу дійти компромісу. Утім, є велика ймовірність, що саме у цій будівлі знайдуть вихід із глухого кута, у якому опинився Брекзит. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці – Британське бюро телеканалу «Інтер». Досить передвиборних прогнозів. Європарламент вирішив утричі скоротити кількість передбачень щодо європейських виборів, які мають відбутися у травні. Чому депутати проти, розкаже Олена Абрамович.
Вибори до Європарламенту в брюссельській бульбашці чи не головна тема останні півроку. Тут згадують, як усе було 50 років тому, і обговорюють нові варіанти альянсів. Так, євроскептики з Італії під головуванням віце-прем'єра Матео Сальвіні в союзі з француженкою Марін Ле Пен розраховують збільшити свою частку в Європарламенті з 5 до 8%. Християнські демократи та соціалісти, згідно з соцопитуваннями, навпаки, дещо втратять підтримку. Прогнози результатів у стінах Європарламенту вже оголошували двічі. Це будуть найважливіші європейські вибори від 1979 року. Найбільша вправа з демократії у світі. Із 23 по 26 травня 373 мільйони громадян із 27 країн-членів матимуть змогу віддати свій голос, щоб обрати членів Європарламенту і водночас вирішити, куди далі рухатиметься Євросоюз. Та чи скористаються цим правом більшість європейських громадян? Питання. Голосувати за євродепутатів вони йдуть неохоче. Багатьох не цікавить, яким саме політикам доведеться їхати працювати до Брюсселя. Явка рідко перевищує 40%. І саме для того, щоб її простимулювати, і заплановані були 9 політичних прогнозів. Проте депутати вирішили істотно скоротити цю цифру. Бюро обговорило це питання в Страсбурзі у понеділок увечері і ухвалило рішення. До 23 квітня мають бути ще два прогнози щодо розподілу крісел. Депутати пояснюють своє рішення невизначеністю і втратою позицій демократичними силами. Мовляв, формування фракцій залежатиме не завжди від вибраної кількості місць, а ще й від домовленостей. Адже тих, хто не визначився, чимало. Приміром, той самий угорський прем'єр Віктор Орбан не виключає, що його партія більше не буде в союзі з демократичними силами. З Брюсселя Олена Абрамович, Вадим Свердонов, подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Учасників 24-ї української антарктичної експедиції напередодні проводжали у Києві. На станцію «Академік Вернадський» відрядили 12 полярників. Що планують досліджувати? Про це у матеріалі Магди Кривов'яз. Наталія – одна із двох жінок, які вперше за останні 20 років увійшли до складу учасників антарктичної експедиції. Її місія – стежити за здоров'ям полярників. Жінка розповідає, щойно почула про конкурс, одразу ж подала заявку. Найважче, як і для всіх, мабуть, те, що це далеко ізоляція від родини. Крім того, що я лікар на станції, я маю ще наукове навантаження. Це біологічні дослідження, геофізичні і медико-фізіологічні також. Якщо для Наталі це перший такий досвід, то для Олександра ця експедиція вже п'ята. Він метеоролог, каже, їде, бо не може залишити свою дослідницьку програму. Найважчу новину про від'їзд полярника сприйняла родина. Ну, всі скучають, вони плачуть. Вчора плакали, лізли мені прямо в сумку. У мене діти маленькі. Ну, жена знала, що так буде. В цей раз мені дуже сильно подобалася команда. Во-вторых, у мене є своя програма океанологічних дослідувань, яку мені потрібно далі продовжувати, щоб побачити потім динаміку, як це все, води під шельфовими ледниками там розпресняються і уходять. Учасників уперше відібрали на відкритому конкурсі. Свої заявки надіслали майже 180 охочих, однак відібрали лише 12. Протягом місяця їх готували в спеціальному центрі. Вони навіть жили в умовах, наближених до тих, що будуть на станції. Це потрібно для злагодженої роботи команди, каже керівник експедиції. Цьогоріч у планах його команди продовжити досліджувати зміну клімату, озонову діру, популяцію пінгвінів та й нові напрямки роботи. Будемо досліджувати поширення мікропластику в організмах, досліджувати зараз більше, складати базу даних по міграції кітів, яка раніше не робилась, дослідження нові от, власне, іоносфери. Зараз проводяться це дослідження магнітного поля Землі. Також будуть досліджувати, як на працездатність самих полярників впливають такі явища, як короткий день чи полярна ніч. Прибудуть науковці на станцію саме напередодні президентських виборів. Кажуть, осторонь не залишаться, проголосують прямо на станції. Це буде найвіддаленіша антарктична виборча дільниця. Магда Кривяз, Дмитро Курченко, телеканал «Інтер». Скільки текіли можуть випити мексиканці? Чому американців розвозили з ресторану на човнах? І де італійці рятувалися від вогняного смерчу? Про це та інше в нашому огляді.
Залишити час у спокої вирішили депутати Європарламенту і скасували переведення годинників на зимовий і літній час. Дискусія з цього питання триває давно. Однак рішення депутатів ще не остаточне. Якщо країни Євросоюзу спільно підтримують Європарламент, то практику переведення годинників у ЄС припинять з 2021 року. Чорну скриньку у кожен автомобіль. Євросоюз розробляє нові правила для посилення безпеки на дорогах. Із 2022 року всі автовиробники зобов'язані будуть обладнати машини, що продаються в ЄС, бортовими самописцями та системами автоматичного утримання на дорожній смузі. В Єврокомісії сподіваються, що такі приписи до 2038 року врятують життя понад 25 тисячам людей. Довготривала мета ЄС – нульовий рівень смертності на дорогах. Ледь урятувалися від вогню автомобілісти в Італії. Поблизу міста Кологетто на північному заході країни загорівся чагарник. Пориви вітру, що сягали 100 кілометрів на годину, розносили полум'я на всібіч. Ділянку траси, яка пролягала крізь небезпечну зону, закрили. Однак частина автомобілів опинилися в пастці. Вони зупинилися біля виїзду з тунелю, перед яким стояла вогняна стіна, а вітер задував іскри всередину. Ніхто не постраждав. А в Міннесоті відвідувачі ресторану рятувалися від стихії на човнах. Раптовий паводок вихідними затопив місто Вейт-парк. Рятувальникам довелося визволяти з пастки 44 відвідувача місцевого ресторану. Рівень води в закладі сягнув 30 сантиметрів, на паркувальному майданчику – удвічі вищий. Гості при цьому не панікували, дехто навіть прихопив вечерю з собою. Колекцію рідкісних рептилій вилучили в контрабандиста в Індії. Чоловіка затримали в аеропорту міста Ченаї. Після допиту в його багажі виявили рогату гадюку, 5 ігуан, 4 синьоязиких цинки, 3 американських райки і 22 єгипетські черепашки. Вони на межі зникнення. Увесь тераріум повернуть у Таїланд. На контрабандиста чекає розслідування. Рукописні листи Альберта Ейнштейна виявили в архівах Данського астрономічного товариства. На пожовклих від часу аркушах видатний учений ділиться думками щодо теорії ймовірності з представниками установи. 1920 року Ейнштейна запрошували в Данію прочитати лекцію на цю тему. Тепер у товаристві шукають можливість оцифрувати рідкісну знахідку. За розвитком подій стежте на нашому сайті подробності.ua. А в прямому ефірі побачимося вже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі.